Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про ключові терміни і принципи кібербезпеки. Отже, почнемо з ключових термінів. Звісно, їх дуже багато, і тим не менше можна виділити низку основних, які, звісно, на базовому рівні потрібно знати. Отже, перше – це шкідливе програмне забезпечення, так зване malware. Це загальний термін для програм, які створені з метою завдати шкоди комп'ютерам або мережам відповідно. Сюди входять і віруси, і черв'яки, і різні троянські програми, і інші, звісно, типи шкідливого програмного забезпечення. Фішинг – це, відповідно, метод шахрайства, за якого зловмисники намагаються отримати чутливу інформацію, наприклад, логіни або паролі, шляхом обману, зазвичай через підроблені електронні листи або веб-сайти. Аутентифікація – це процес перевірки особи або системи, щоб підтвердити їхню особу, вибачте за тавтологію, перед наданням доступу до певних ресурсів. Авторизація – це процес надання або обмеження доступу до ресурсів на основі прав, визначених для конкретного користувача або системи. Брандмауер – фаєрвол – це, відповідно, системне обладнання або програмне забезпечення, що контролює вхідний і вихідний трафік у мережі та захищає її від небезпечних з'єднань, певних так званих загроз. Так? Йдемо далі і, відповідно, ще кілька термінів. Отже, вразливість – це слабке місце в системі або програмі, яке може бути використане зловмисниками для отримання несанкціонованого доступу або завдання шкоди. Атака – denial of service, дослівно відмови в обслуговуванні, DOS-атаки, атаки так звані. Це атака, що має на меті зробити певний ресурс, сайт, сервер недоступним для користувачів, зазвичай шляхом перевантаження його запитами. Інсайдерська загроза – це загроза, що походить від людей, які мають доступ до системи, відповідно, співробітники, партнери, можливо, якісь тощо. І, відповідно, можуть бути такі загрози як навмисними, так і випадковими. Тобто людина через відсутність певних знань базових може зробити певну помилку, яка може бути використана зловмисниками, а може бути і навпаки. Може бути людина, яку, скажімо так, яка навмисно робить певні дії, щоб нашкодити, і може зсередини допомагати зловмисникам. Такі варіанти, на превеликий жаль, теж існують. Ну і криптографія, відповідно, це наука про захист інформації шляхом перетворення даних у форму, що не підлягає читанню без спеціального ключа. Це доволі, звісно, все спрощено на базовому рівні, тому що, щоб більше, скажімо так, розгалужено і розширено говорити на ці теми, звісно, потрібно мати як мінімум знання, відповідно, основ роботи комп'ютерних мереж, тому багато в чому ми тут з вами спрощуємо. Тому, звісно, сподіваюся, ви не будете надто критично ставитись до таких спрощень. Нам зараз важливо закласти певний ґрунт, певну базу для подальшого розуміння, про що буде йти мова, і для подальшого розширення і поглиблення знань наших. Отже, йдемо далі і поговоримо про основні принципи кібербезпеки. Відповідно, першим виділяю я конфіденційність. Це, відповідно, конфіденційність гарантує, що інформація доступна лише для тих, хто має право на її перегляд. Це, відповідно, включає шифрування даних і контроль доступу. Цілісність забезпечує точність і повноту даних, запобігаючи їх несанкціонованим змінам або пошкодженням. Використання цифрових підписів та контрольних сум може допомогти підтвердити цілісність інформації. Доступність, відповідно, забезпечує, що інформація та системи доступні для авторизованих користувачів у потрібний момент. Важливо мати резервні копії даних та плани відновлення після інцидентів. Аутентифікація. Перевірка – це теж терміни ми вже надали з вами. В принципі, тут повторюємо те, що вже було сказано.
З невеличкими доповненнями, отже, як принцип, аутентифікація – це теж перевірка особи або системи, щоб переконатися, що користувачі є тими, за кого себе видають. Так? Підтвердження, так би мовити, особи. Це, відповідно, може включати паролі, біометричні дані або багатофакторну аутентифікацію. Ну і ще наступний принцип – це автоматизація та моніторинг. Відповідно, використання технологій для автоматизації, виявлення загроз та моніторингу систем – це допомагає оперативно реагувати на інциденти. Відповідно. Ще кілька принципів, про які також варто сказати. Принцип необхідних прав. Інколи ще його називають принцип найменших прав. Відповідно, користувачі повинні мати лише ті, суть цього принципу це те, що користувачі повинні мати лише ті права доступу, які необхідні для виконання їхнього роботи. Не більше і не менше. Саме стільки, скільки потрібно. Це зменшує ризик зловживань. Ну, наприклад, ми працюємо, наприклад, в якійсь фірмі, у нас є доступ на якийсь сервер, де зберігається, наприклад, інформація, фолдери, інформація про різні проєкти. Якщо ми говоримо, відповідно, про принцип необхідних прав, то доступ до, відповідно, таких фолдерів повинні мати співробітники, які саме працюють над цими проєктами. Тобто, якщо людина не працює над проєктом, їй, звісно, не потрібно надавати доступ, щоб вона, наприклад, не скопіювала, чи пошкодила, чи видалила якісь важливі дані, наприклад. Ну, це як варіант, такий спрощений, але я думаю, він має право на існування. Постійне навчання, відповідно, користувачі та співробітники повинні проходити навчання з питань кібербезпеки, щоб бути обізнаними про нові загрози та методи захисту. Тут, думаю, все зрозуміло. Регулярні оновлення та патчі теж, в принципі, зрозуміло, що систему та програмне забезпечення потрібно постійно оновлювати, для того, щоб вони, відповідно, були актуальними і, відповідно, можна було, відповідно, мінімізувати ризик експлуатації певних вже відомих вразливостей, наприклад, які, відповідно, з оновленнями просто виправляються. Планування та реагування на інциденти. Відповідно, необхідно мати чіткий план дій на випадок кібератаки або іншого інциденту, щоб швидко відновити нормальне функціонування системи, відповідно. Ну і останній принцип – оцінка ризиків. Відповідно, регулярне оцінювання вразливостей і загроз для системи, для того, звісно, щоб виявити слабкі місця і зреагувати, відповідно, вжити необхідних заходів для виправлення ситуації. От таким чином, в принципі, ми поговорили з вами про ключові терміни, відповідно, і основні принципи кібербезпеки. Багато в чому тут все надається спрощено, простими словами, без ускладнень, але не... Я все ж таки сподіваюся, що і в такому форматі цей курс буде корисним, буде нести певну користь і допоможе. І, відповідно, поінформований, озброєний, треба знати, розуміти наявність певних загроз і, відповідно, реагувати на ці загрози правильно, адекватно, щоб мінімізувати і втрати, і ризики, і захистити і на індивідуальному рівні, і на рівні, відповідно, більш глобальному, відповідно, на рівні підприємств, можливо, державних установ, захиститися від подібних загроз. Це, я вважаю, дуже важливо. Що ж, сподіваюся, повторюю, що це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.